Сьогоднішній захід вказує про те, що ми повинні не тільки єднатися, але й пам'ятати. Пам'ятати ті роки Голодомору, що спіткали українців. Це три роки 20-х, 40-х і 30-х років минулого століття. Це було лихоліття на всю Україну, де кожен жадав хліба, де кожен жадав колоска. На заході близько 30 людей, серед них Антон Ужва. Розповідає про історію своєї родини. Його бабуся пережила голод. Була багатодітна сім'я, 8 дітей було. От моя бабуся була наймолодшою. Вона пам'ятала, як люди ховали зерно, як до них приходили, скажімо так, поліцаї, які проводили обшуки, шукали зерно, не дай Бог, вони його знаходили. Це було і били людей. Сьогодні о 16-й миколаївці могли приєднатися до акції «Запали свічку», поставити на підвіконні вогник та вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Вікторія Андрушків, Назарій Рубаняк, Євген Мінаков. Суспільне новини. Миколаїв.